Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про актуальні питання адміністрування акцизного податку. В гостях нашої студії – начальниця відділу адміністрування акцизного податку управління контролю за підакцизними товарами Головного управління Державної податкової служби у Дніпропетровській області Ольга Вишньовка. Вітаю Добрий вас. День. Тож, почнемо, певно, з питання, хто саме є платниками акцизного податку для подальшого розуміння. Платниками акцизного податку, відповідно до Податкового кодексу, є виробники підакцизних товарів, імпортери підакцизних товарів, суб'єкти господарювання, які здійснюють роздрібну реалізацію алкогольних напоїв, особи, які здійснюють переобладнання транспортних засобів. Також є виробники електричної енергії. Це коротенький такий список, а взагалі повний перелік платників акцизного податку визначений в статті 212 Податкового кодексу. Тобто з ним можна там ознайомитись детальніше. Так. А як саме здійснюється реєстрація суб'єктів господарювання як платників акцизного податку? Суб'єкти господарювання, які є платниками акцизного податку і їх діяльність ліцензується, реєструються на підставі даних органу ліцензування. Суб'єкти господарювання, які здійснюють реалізацію пального, повинні подати заяву відповідну до органів ДПС, зареєструватись платниками акцизного податку з реалізації пального. Така заява подається до органів ДПС засобами електронного зв'язку. Заява подається виключно в електронній формі. І подається вона за 3 дні до початку або ввезення пального, або реалізації. Тобто особисто приходити не обов'язково? Особисто, це все в електронному вигляді, так. Угу. Певно ж, є якісь встановлені строки подання декларації акцизного податку? Так, суб'єкти господарювання, всі, які є платниками акцизного податку, подають декларацію акцизного податку. Така декларація, як і більшість податкової звітності, вона подається до 20-го числа місяця наступного за звітним. Проте є деякі особливості подання декларацій акцизного податку. Це стосується в першу чергу тих суб'єктів, які мають діючі ліцензії або призупинені ліцензії на діяльність з підакцизними товарами. І також для платників акцизного податку з реалізації пального є особливості подання. В чому полягає особливість подання таких декларацій? Вони подаються незалежно від того, чи провадили такі суб'єкти діяльність у звітньому періоді, або не провадили. Тобто вона подається щомісячно. Тобто навіть якщо ти цим не займався, то ти маєш обов'язково виконувати цю норму? Так, якщо ти маєш ліцензію і якщо ти зареєстрований платником акцизного податку з пального, ти повинен подавати декларацію у будь-якому випадку. Угу. А чи подається декларація акцизного податку платником, який протягом звітного періоду не провадив господарську діяльність, тобто не займався цим? Якщо ця діяльність не ліцензується, і у нього не було нічого він не здійснював, то в такому випадку суб'єкт може не подавати декларацію. Але повертаємося до того, що я казала раніше, що суб'єкти, які мають ліцензії, більшість у нас мають ліцензії, вони повинні подавати ці декларації. І найрозповсюдженіша помилка, коли суб'єкт вважає, у мене є ліцензія, але я нічого не здійснював, я не буду подавати. На жаль, ми до таких суб'єктів застосовуємо штрафні санкції за неподання декларацій. Тобто вимоги до всіх однакові? Так, вимоги до всіх однакові. А чи є якісь встановлені строки сплати саме акцизного податку? Так. Ми почули про строки подання декларації акцизного податку, тепер щодо терміну сплати. Як і більшість
суб'єктів господарювання, які проводять підприємницьку діяльність, у нас встановлені строки, вони сплачують акцизний податок протягом 10 календарних днів, наступних за днем подання декларації. Проте окремі суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво алкогольних напоїв, виробництва тютюнових виробів, а також виробництво рідин, що використовуються в електронних сигаретах, для них встановлені окремі строки. Тобто, наприклад, суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво алкогольних напоїв з використанням спирту етилового, ну, тобто це виробники лікорогорільчаних виробів, вони сплачують акцизний податок під час отримання акцизних марок для маркування або до отримання спирту етилового. А суб'єкти господарювання, які здійснюють виробництво тютюнових виробів і рідин, що використовуються в електронних сигаретах, повинні сплатити акцизний податок протягом 15 календарних днів, наступних за днем отримання акцизних марок. Тобто є 15 днів? Так, є 15 днів. А які саме товари належать до підакцизних товарів? Перелік підакцизних товарів встановлений статтею 215 Податкового кодексу. Зокрема, до підакцизних товарів належать спирт етиловий та інші спиртові дистиляти, алкогольні напої та пиво, тютюн, тютюнові вироби, замінники тютюну, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, пальне, також легкові автомобілі, кузови до них, причепи і електрична енергія. А яка саме розмір його, ми не можемо назвати? Розмір цього податку. Ставки акцизного податку, на кожен вид продукції встановлені свої ставки акцизного податку. Наприклад, для ставки акцизного податку з спирту етилового, тобто з лікеро-горільчаних виробів, встановлена на рівні 133 гривні 31 копійка за літр 100% спирту. Тобто, наприклад, коли ви приходите в супермаркет і купляєте алкогольні напої, тобто на всіх пляшках наклеєні марки акцизного податку. На марки акцизного податку встановлені там певні позначки, і одна із позначок, там є сума акцизного податку, сплачена за одиницю товару. Як вона розраховується? Тобто береться об'єм пляшки, сума, ставка акцизного податку і вміст спирту етилового на цю пляшку. І таким чином розраховується ставка акцизного, шляхом множення, розраховується ставка акцизного податку на одиницю продукції. Ці позначки ми також зустрічаємо, покупці зустрічають і на тютюнових виробах. Так, на тютюнових виробів там встановлена на самих пачках, встановлена максимальна роздрібна ціна, яка встановлюється виробником або імпортером. І, тобто, вище якої не можна реалізовувати ці товари в мережі. Пані Ольго, а яким чином розраховується та сплачується акцизний податок з переобладнаних транспортних засобів? Та до якого органу Державної податкової служби може звернутися особа, власник ввезеного на митну територію України транспортного засобу, що переобладнується? Адже з метою визначення коду УКТЗЕД, ставки і розміру акцизного податку. Особи, які ввезли на митну територію України грузовий транспортний засоб, потім вирішили його переобладнати на пасажирський, повинні сплатити за переобладнання акцизний податок. Акцизний податок вони сплачують тоді, коли їм необхідно вже поставити, зареєструвати в по місцю прибуття. Зареєструвати його в відповідних органах МВС. МВС, так. Значить, залежить це все від об'єму двигуна,
який вік у того транспортного засобу, так, ну і відповідно ставки акцизного податку. Взагалом ставка акцизного податку застосовується, встановлена на рівні 75 євро. Угу. Ну, це для транспортних засобів, у яких об'єм двигуна до 3000 кубічних сантиметрів. Ну, зазвичай це більшість транспортних засобів, які переобладнуються. Тобто ми помножаємо 75 євро на об'єм двигуна, на курс євро на перший день кварталу, в якому здійснювалось переобладнання транспортного засобу, і відповідно на вік транспортного засобу. Тобто це є коефіцієнт. Тобто якщо транспортному засобу 5 років, то ми помножаємо цю суму на 5 років. В середньому сплачується приблизно 30 тисяч за переобладнання. Ну, я кажу, в залежності від віку автомобіля сплачується такий акцизний податок. Також ті особи, які сплатили цей акцизний податок, ну, здійснили переобладнання, сплатили акцизний податок, вони також повинні подати до контролюючого органу за місцем свого проживання декларацію акцизного податку, в якій необхідно нарахувати всі ці суми, ну, щоб закрити вже це питання. Тому що великі такі, щоб у них не було великих сум переплат. Угу. Тобто, такий порядок. На жаль, якщо це особа, фізична особа, тобто громадянин, якщо він не подав таку декларацію, то ми змушені до нього будемо застосовувати також штрафні санкції за неподання. Або якщо він подав не своєчасну декларацію, за несвоєчасне подання декларації з акцизного податку. Ви зазначили звернутися до контролюючого органу. Контролюючого органу в цьому випадку це Державна податкова служба. Так, до Державної податкової служби. Угу. Якщо у суб'єктів виникають питання, як розрахувати цей акцизний податок, вони завжди можуть звернутися в контролюючий орган, тобто в Державну податкову службу, і ми допоможемо здійснити такі розрахунки. Також допоможемо, якщо необхідно, як скласти правильну декларацію, і як її правильно подати. Я можу назвати номери телефонів, за якими бажано звертатися. У нас є міський номер телефону у відділі 374-31-74. Також є у нас 2 мобільних номера телефона робочих, по яких можна звертатися з будь-яких питань, які виникають у суб'єктів по акцизному податку. Це мобільний телефон 093-69-89-550 і 099-540-43-00. Це саме фахівці-спеціалісти по акцизному податку, які нададуть роз'яснення. Так, допоможемо скласти декларацію, допоможемо знайти інформацію про рахунки, на які треба сплатити, а також шкоди бюджетної класифікації, за якими сплачується той чи інший вид акцизного податку, тому що всі види підакцизних товарів сплачуються на певний код бюджетної класифікації. Пані Ольго, а чи можемо ми вже сказати, скільки надійшло акцизного податку по Дніпропетровській області? Так, на сьогодні у нас надійшло до місцевих бюджетів, надійшло у нас 530 мільйонів акцизного податку, з чого складається ця сума. Із них 199,5 мільйонів – це задекларована і сплачена сума суб'єктами господарювання роздрібної торгівлі. І 330 490 000 – це сума акцизного податку, яка повертається до місцевих громад області від реалізації в роздрібної мережі тютюнових виробів. Це за який період? Це станом на сьогодні, станом з початку року, станом на 22.06. 2023 року, так. Виробниками
і імпортерами акцизного податку на сьогодні сплачено у нас до бюджету 134,5 мільйона гривень. А якщо порівняти з минулими роками, це достатня сума, бо ми знаємо, війна вплинула трошечки на цю сферу. Це трошки, навіть, ну, це порівняно з минулим роком, я не готова сказати, на який відсоток, але сума більша. У нас в минулому році так трошки менше працювали наші виробники з початком війни, потім обороти стали нарощуватись, і відповідно суми акцизного податку стали більше. Це при тому, що ставки акцизного податку не змінювались. Так. А скільки платників зареєстровано взагалі по Дніпропетровській області? Саме у нас в області зареєстровано 5657 платників акцизного податку, із яких 90% – це платники з роздрібного реалізації підакцизних товарів. Їх у нас 5092 платника. Тобто основна маса ті, хто здійснює роздрібну реалізацію алкогольних напоїв та відповідно тютюнових виробів. Пані Ольго, ну незнання, як то кажуть, не звільняє від відповідальності. Які помилки часто роблять платники акцизного податку, якщо не знають тих чи інших вимог? Основний це не подання, не подання декларації з акцизного податку. Коли суб'єкт господарювання, наприклад, він зареєстрований платником акцизного податку з реалізації пального, у нього були, наприклад, діючі ліцензії на там оптову торгівлю пальним або роздрібну торгівлю пальним, ліцензії їм з тих чи інших причин анульовані, вони думають, раз ліцензія анульована, я можу не подавати декларації, декларація не подається, при цьому він є в реєстрі платників акцизного податку. І це розповсюдженіша ошибка, помилка неподання декларації. І, на жаль, вимушені застосовувати там великі штрафи. Там одразу йдуть штрафні санкції чи спочатку попередження якесь? Спочатку складається акт камеральної перевірки, надсилається платнику. Після отримання платником акту камеральної перевірки складається податкове повідомлення рішення. Перше порушення, встановлена сума штрафної санкції у розмірі 340 гривень за кожне неподання. Всі наступні порушення вже йде 1020 гривень за кожне неподання звітності. Тож подаємо вчасно і звертаємо. Подаємо вчасно, так. Якщо є питання, телефонуємо, ми на всі питання відповімо. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні відповідали на актуальні питання адміністрування акцизного податку. У гостях нашої студії була начальниця відділу адміністрування акцизного податку управління контролю за підакцизними товарами Ольга Вишньовка. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».